Дорогі друзі, 24 жовтня Світове культурне товариство відзначає 176-ту річницю з дня народження нашого з вами видатного земляка, талановитого художника, академіка Генріха Іполітовича Семирацького. І сьогоднішня виставка присвячена цій даті під назвою «Вдячні нащадки геніальному майстру». На відкритті виставки присутні засновник приватної художньої галереї імені Генріха Семирацького Мотузний Сергій Іванович, голова правління Харківської організації Національної спілки художників України, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, лауреат премії імені Ільї Рєпіна, академік, професор академії дизайну мистецтв Віктор Іванович Ковтун, директор художньо-меморіального музею імені Рєпіна Луцаста Світлана Іванівна, організатор конкурсу дитячого малюску «Нащадки великого майстра» Вержиїнов Юрій Константинович. Сьогодні ми відкриваємо художню виставку, на якій ми можемо побачити репродукції картин видатного художника Генріха Семирацького, а також ми вам презентуємо творчість сучасних художників нашої Харківщини. До слова, ми запрошуємо засновника і організатора цього заходу Мотузного Сергія Івановича. Шановні гості, я радий вас вітати, радий вас бачити сьогодні на відкритті виставки, яка присвячується нашому геніальному земляку Генріху Іполітовичу Семирацькому. 23 жовтня, серпня цього року ми відкрилися як галерея, приватна галерея імені Генріха Семирацького. Два місяці ми працюємо. За два місяці ми зробили вже третю виставку. Я скажу, що ми ведемо статистику. За два місяці в нашій галереї побувало біля 1000 чоловік. Це дуже приємно, це стимулює нас для подальшої роботи. Сьогодні на цій виставці присутні будуть виставні картини харківських художників, художників Харківської області. Я дуже вдячний чугуївцям, що приїхали. Вони вже маститі художники, знають досвід виставок. Також невідомі художники, або відомі в такому тісному колі, це Олександра Тирянник, Савченко Анастасія. Сьогодні роботи, їх побачите тут. На жаль, сьогодні ми не можемо представити роботи з Печенівського району, але перед цим, три дні тому, закінчилась виставка, де в цьому залі була виставка майстрів. Було представлено 200 майстрів з Печенівського району, 220 виробів було на цій виставці. Дуже тепло була, гарна така виставка. Я дуже вдячний всім, хто такі відізвався на цю виставку. Скажу відверто, що про нас вже узнали і дзвонять, і просяться. Буквально я був здивований, із Маріуполя, Запоріжжя, Мелітополя просяться до нас виставитись на нашій галереї. Я хотів би анонсувати, що ми готуємо слідуючу виставку. Буде, скажімо так, я не буду називати ім'я, нехай залишається пока інтрижка така. Тут рядом поруч з нами живе наш місцевий художник, яка живе тут в радіусі 100 метрів від селя. Ми узнали про неї з телебачення, з центрального телебачення. Вона проводила виставку в місті Харкові. І слідуюча виставка рівно через місяць ми будемо робити її тут
цьому залі. Так що я вже вас запрошую на через місяць сюди на нову виставу. Я хотів би зараз подякувати всім тим, хто приложив руки до організації цієї виставки, Віктор Іванович, вам, ваших спілки, а також художньому музею. Хотів би подякувати моїм близьким друзям, Варжиїну Юрію Константиновичу, Чумак Яні, Несі Муриїни, моїй дружині Олі Анатоліївні і всім, хто моїм всім тим помічникам, які працюють, клуб любителів прекрасного, дуже вдячний, низько кланяюсь. Я бажаю приємного просмотру. Приходьте до нас, ми раді завжди вас бачити. Слово надається народному художнику України, академіку, професору Віктору Комкіну. Будь ласка, вам слово. Дорогі печеністи, дорогі друзі, дорогі колеги-художники, які поруч тут присутні, наші члени спілки. Микола Міщенко тільки бачу, з'явився з дружиною, вже ціла делегація харківська. Ну, я так історію мистецтв пам'ятаю, мабуть, нема такого маленького територіального на місці сполучення, де б два таких генії народилися, як Рєпін і Семирадський. На жаль, не на тому рівні повинні відзначатися ювілей, свято, день народження Генріха Іполітовича Семирадського, який він заслуговує. Всі академії мистецтв Європи під час його життя обрали його дійсним членом. Всі, які були в Європі. Це єдиний із художників, який мав таку честь. Людина, яка 14 років несла прапор академізму Російської академії мистецтв. Ніхто з ним в академічному плані не міг навіть Рєпін, не просто стояти поруч. А от якщо ми кажемо сьогодні про художню освіту, то в майстернях академії було 130 оцінок. Це стільки було студентів, скажімо, в аудиторії величезній. І Генріх Іполітович Семирадський завжди отримував перші номери. Можете собі представити, якщо історично просто, що батько не дуже хотів, мабуть, не хотів, щоб син його цим займався, але виконавши волю батька, блискуче закінчивши Харківський університет, отримавши, ну, якщо на сьогоднішній день, звання кандидата наук, він з нуля, як людина, яка не могла поступити в академію, а тільки вольнослушателем, і тільки, але за рік підготовки пройшов такий величезний стрибок в професійній підготовці, що його не просто взяли на навчання, а він пройшов величезну цю школу і вийшов і отримав велику золоту медаль за своє навчання, що давало змогу любому випускнику 3 роки їздити по Європі і продовжувати свою майстерність шліфувати. І сьогодні, я думаю, що хочеться і не просто згадати Краків. Одна з кращих картин Генріха Семирадського знаходиться в Національній картинній галереї в Кракові, це «Світочі християнства». Вона в прекрасному стані. Ну, мабуть, от за такий короткий період, за ті 57 років, які він прожив, математичний підхід до роботи давав змогу йому дуже швидко, але дуже якісно виконувати свої роботи. І при цьому, я думаю, що в подальшому трошки інакше зміниться ситуація до Генріха Семирадського. І буду тут із Польщі в цей день, і будуть пленери проходити. І трошки інакше до нашого славетного земляка буде відношення. Сьогодні дійсно те, що створено Генріхом Семирадським, воно подих визиває у любого художника, як можна так майстерно передати тканину чи жіноче тіло. Але людина, треба те сказати, що була непроста, і при цьому сам Третьяков сказав, що коли не буде підпису російською мовою на роботах, то жодної роботи його не буде в Третьяковці. На жаль, при Третьякові робіт не було, але зараз є зал Семирадського і в Третьяковській галереї, і в Російському музеї. І роботи його просто честь і хвала любому музею, в тому числі Харківському, де знаходяться ці роботи. Тут репродукція декількох робіт є. На жаль, не змогла приїхати Ольга Йосипівна, вона хотіла конкретно про ці роботи розказати. Але я думаю, що від нас
від нас, кожного тут присутнього, особливо молодь, яка знаходиться, оці підростаючі юні наші дарування, залежить те, як ми будемо відноситись до своєї історії. А Генріх Іпполітович Семирадський в історію світового мистецтва ніс не просто свою сторінку, а це той світоч, як і картина його називається, на який треба орієнтуватись. Щоб так зробити, як робив Семирадський, треба дуже-дуже серйозно навчатись. З днем народження нашого Генріха Іпполітовича Семирадського, 176-ю річницею і з подією, яка відбувається в галереї на батьківщині великого художника. Зі святом, дорогі друзі! Директора художнього музею Ільги Рєпіна або часто Світлани Іванівни. Дякую. Ну, я насамперед хочу вас всіх привітати дійсно з такою великою подією, як день народження вашого великого земляка, і ще з відкриттям такої виставки, тому що це дійсно подія. І я вам скажу, що дуже небагато малих містечок і сіл, які мають сьогодні приватну, я це підкреслюю, картину, ну, приватний виставковий зал. Так? Це дуже важливо. Чому? Тому що вже у вашому населеному пункті є люди, які суспільне ставлять вище за своє. Розумієте? Це дуже важливо, бо з цього починається громадянське суспільство, з цього й починається демократія. І я думаю, що для нас це дуже важливо. Чому? Тому що ми всі з вами люди, ми всі маємо пам'ять, так? Якусь пам'ять про своїх родичів, про своє життя. Але ми з вами суспільство, яке теж має пам'ять. Але це пам'ять, яка торкається вже не тільки нашого приватного життя, а життя всієї нашої громади. І ось Генріх Семирадський, це є ота точка цієї пам'яті, оця, розумієте, центр цієї пам'яті, до якого ви всі тяжієте, і який всіх вас об'єднує, як Рєпін об'єднує чугуївців і харківців, так і Семирадський об'єднує всіх, хто живе сьогодні в Печеніна. Це дуже важливо ще й тому, що вам сьогодні, як його землякам, предстоїть відкрити Семирадського заново. Може, всьому світу його відкрити, але ж ось на пострадянському просторі то точно його треба відкривати. Тому що, можна сказати, що Рєпіну більш пощастило, тому що радянська влада з ідеологічних міркувань, вона прийняла такий метод соцреалізму, так? І Рєпін був реалістом. Але, знаєте, я ще думаю, чи пощастило, бо Рєпіна так в радянські часи так залакували, що нам зараз, от музейникам, треба його від цього всього, розумієте, розчищати і показувати вам живого Рєпіна, показувати вам людину, яка була різна. Вона не була така вже велика-велика і така, що на неї не можна було і пиву сісти. Ні, він був живий, він був живий. І так же і Семирадський. Може, Семирадському ще й пощастило, тому що про нього ніхто в радянські часи не казав. І зараз немає уставленої такої точки зору на нього. І ви його можете відкривати. Ви можете відкривати його світу. І для мене, як я всі знають, що я як історик обов'язково підходжу до любої теми з цієї точки зору. І мені дуже цікаво стало, а які ж були печеніги, коли тут народився Генріх Семирадський. Ми знаємо, що це була епоха військових поселень. І ось я вам привезла в дарунок отаку карту. Це 1852 рік. Тобто це часи народження Генріха Семирадського. Це був такий атлас статистичний, який був виданий. І ось бачите, це вся ваша планування, яке до сьогодні збереглося. Де були церкви, де був шпиталь, де був манеж. Все тут є. І я думаю, що саме на цій карті є десь той будиночок, де й побачив світ Генріх Семирадський. Але над цим ми ще працюємо. Ми ще не знайшли, де жила родина Семирадських у той час у вашій Слободі, тоді вона Слобода. І ось я хочу передати це вам. Для розшуків. Це так сказати на пам'ять. Ось. І показати, що з цих матеріалів можна зробити дуже гарну виставку. Це для прикладу ми вам привезли.
От дивіться, ми по Чугуєву знайшли отакі історичні креслення і отакі історичні карти. Зробили їх ось в такому виставковому вигляді, і така виставка в нас постійно експонується, і дуже багато людей нею цікавляться. То у вас є ось така перспектива, тому що я спеціально вибрала отакий список. Оце список, дивіться, скільки тут позицій, понад 30. Це перелік креслень ваших старовинних будівель, які зберігаються, от таких креслень, як оце, які зберігаються в російському військово-історичному архіві, які сьогодні можна в електронному вигляді копії придбати в цьому архіві. Тому я думаю, що така перспектива такої виставки, вона є дуже-дуже-дуже цікавою, і я вас запрошую до такої співпраці. І дякую за запрошення сьогодні, для мене це відкриття. На завершення відкриття нашої виставки хотіла б надати слово мешканці нашого краю, ветерану культурно-освітньої роботи, пановій Ніні Федоріні. Шановна громада, від клубу любителів прекрасного селища Печеніги ми всіх вітаємо з цією нагодою відкриття прекрасної виставки. Ми дуже вдячні нашому приватному підприємцю Сергію Івановичу Матузному за таку красиву творчу роботу. Дай Бог вам здоров'я, низенький вам уклін. На нашій землі завжди є творчі люди, художники, композитори, поети, співаки, музиканти. І сьогодні нам би хотілося пригадати про нашого поета і письменника Петра Пантелійовича Василенка. Він би був щасливий і радий бути тут присутнім. Він би стільки слів би сказав би, бо він такий був патріот. Він такий натхнений чоловік був. Ми дуже горді і щасливі, що він проживав на нашій землі і в нашому селищі. І сьогодні нам би хотілося привітати вас його піснею «Україно». Вірш написав Петро Василенко, а ми створили мелодію. Петро Василенко. Мій народе, ні злості, ні власті, не підвладна душі височінь, лиш була б Україна при щасті, а для мене доволі болінь, щоб тополі високі стояли, щоб криниці глибокі були, щоб лелеки на луг прилітали, щоб волошки пахуче цвіли. Україно, сіються дощі на твої розвеснені роздолля. І як вірші у моїй душі проростає в будня твоя доля. І як вірші у моїй душі проростає в будня твоя доля. Гомонять про далеч ручаї, до небес підводяться тополі. Україно, повсякчас мої, всі твої і радощі, і болі. Україно, повсякчас мої, всі твої і радощі, і болі. Доки буде наш чумацький шлях, житнє зерно не забуде поле. Небо вільне не розлюбить птах, Україно, не помреш ніколи. Небо вільне не розлюбить птах, Україно, не помреш ніколи. Усім здоров'я і творчого натхнення! Виставку вважаємо відкритою. Запрошуємо вас до перегляду та приємного співу.
святкування. Адже ви маєте сьогодні нагоду поспілкуватися з сучасними художниками Харківщини. Сьогодні вони приїхали до нас, до цієї зали. Їхні роботи представлені на цій виставці. Дякую.
Ну что, ребята, всем пока-пока, до скорого. С вами был Александр Криволап. Печенеги. Пока-пока, ребята.